Ну, последние 3,5 уже чувствую скорость. Идет это тоже по 30 лет. На 30, конечно. Ти сам все знаєш, молодий. Тренер пояснює молодому спортсмену план тренування на сьогодні, як і скільки треба проплести. 15-річний Назар Геращенко уважно слухає свого наставника і вирушає на дистанцію. Корона дистанція Назара – 1500 метрів вільним стилем. Цьогоріч він виграв юніорський чемпіонат України та виконав норматив майстра спорту України. Аби фінішувати першим на цій дистанції, важлива кожна дрібниця, каже юнак. Для цього потрібна підготовка, усилена виносливість, для підтримки форми тренування. 14-річний Олексій Муха – послідовник традиції спортивної династії. Хлопець 4 років у басейні і не може без води. Наразі відновлює спортивну форму після тривалої карантинної ізоляції. Ми зараз більше працюємо над базою, те, що ми втратили во время карантину, тому що 2 місяці без води було тяжело. Дистанція Олексія – 200 метрів брасом. Тут мають значення і швидкість, і витривалість. 200 брас – це така середня стайерська дистанція, тому що вона состоїть з 4 полтинників. Їх достатньо тяжело витримати всіх в одному темпі. Юних плавців натаскує заслужений тренер України Олександр Кулік. Секрет успіху відомого наставника – простий – регулярні тренування. Той спортсмен, який працює, плюс якась удача, він і є способний, талантливий, а значить буде результат. Наразі спортсмени набирають форму, тренуються в тренажерному залі та в басейні. Втім, карантинні обмеження даються в знаки. Карантин, звісно, багато підпортив. Ну, тренировки продовжуються, виділяємо в основному час общефізичної підготовки, ОФП. Коли відбудуться змагання всеукраїнського загалу, спортсмени і тренери ще остаточно не знають. У Федерації плавання кажуть, поки не склали ще календар змагань. Тому основний акцент – на тренуваннях. У басейні «Метеор» юні спортсмени тренуються 2 рази на день – вранці та ввечері. Щодня вони пропливають до 7 кілометрів. Адже тільки так стають чемпіонами. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».